Благословенні на перемогу. У храмі Святої Софії Премудрості пройшов випуск військових капеланів. Подякувати їм за підтримку національного духу українських героїв і героїнь прийшла заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. А більше про випуск розкаже наш кореспондент Віталій Залевський. Він зараз на зв'язку зі студією. Віталію, вітаю тебе. Розкажи, як пройшов цей випуск і які настрої у випускників? Катю, вітаю. На подвір'ї святині отримали сертифікати 30 військових капеланів. Вони пройшли спеціальну підготовку, яка тривала 1,5 місяці. Вони навчалися, як надавати медичну допомогу, психологічну підтримку нашим Збройним силам України. А багато з них ще з 2014 року підтримують наші Збройні сили України в гарячих точках. І їх завдання – це вселяти надію і відновлювати національний дух у військах, які борються за незалежність нашої України. Ми з ними поспілкувалися, бо серед військових капеланів є і жінки, їх не так багато, щоправда, але і військове капеланство тільки розвивається в Україні і найближчим часом хочуть, щоб ще було більше військових капеланів, які відправлялися би на фронт і так допомагали нашим Збройним силам України. Пропоную послухати їх далі у прямій мові. Бути поряд із воїном – це головний лейтмотив нашого служіння. Це не значить, що ти маєш переконувати його бути конфесійно приналежним до тої конфесії, в якій я знаходжуся, чи до іншої. Це бути поряд, це підтримати його дух, підтримати його морально і сказати, що головне у цьому житті – це та любов, яку ми проявляємо один до одного, захищаючи нашу батьківщину. Жінка на війні – це дуже цікаво. Що жінка там як мама, як подруга. Вони відкривають серце, відкривають душу, тому що жінка, вона може доторкнутися до тих таємних струн душі. Під час церемонії також помолилися за Україну і за полонених, які нині знаходяться в руках окупантів. Помолилися за те, щоб вони повернулися додому. Ну і також вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, хто загинув, захищаючи українські землі. Також на церемонію прийшла і заступниця Міноборони Ганна Маляр. Вона подякувала їм за їх роботу і також сподівається, що військове капеланство буде розвиватися. І отже, також вона і вручала ці відзнаки. Знаки, ці сертифікати за успішне навчання. Давайте її послухаємо далі у прямій мові. Перемога наша буде не тільки завдяки силі зброї і допомозі партнерів в озброєнні, але насамперед завдяки силі нашого українського духу. І послідовність тут на користь сили духу, на користь того, що ми ведемо справедливу війну. І саме капелани – це люди, які покликані під час війни цю силу духу підтримувати. Жодного кроку назад. Ну і незабаром ці військові капелани, які пройшли навчання, відправляться у гарячі точки нашої України, щоб підтримати Збройні сили України словом і іншою допомогою. Катю, на цьому в мене все. Передаю слово тобі. Дякую дуже тобі, Віталію. Віталій Залевський був з нами, кореспондент 5-го каналу, і розповідав нам про випуск капеланів, який відбувся у храмі Святої Софії Премудрості. У часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з 5-м далі. Ми за кілька хвилин повернемось до розмовних студій, де поговоримо трохи про підсумки безпекової конференції, про реакцію партнерів на заяву вчорашнього президента Зеленського про загрозу росіянами вчинити теракт на Запорізькій атомній електростанції. Не взагалі, що буде із Запорізькою атомною електростанцією за будь-яких сценаріїв, тому дочекайтесь, буде цікаво. Журналісти 5-го ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!